У розсаднику Радовецького лісництва Білокоровицького лісгоспу дбають про якість рослин, починаючи з насінини. Висівають дерева та кущі в коробах на висоті 1,20 м, аби уберегти їх від заморозків. Та головне – це спеціально підготовлений ґрунт для посадки дерев та кущів. Формується як короб? На низ кидається кора. Сосни, звичайно, мається на увазі відходи, все-таки ведення лісового господарства, з нижніх складів відходи вивозяться сюди. Ми приблизно десь сантиметрів 50-60 закидаємо кори, зверху робимо ґрунт, ґрунт береться чорнозем. До ґрунту домішують деревне вугілля із сільських печей. Це створює підходящу кислотність для саджанців, каже головний лісничий підприємства. Наші лісокультурниці мають можливість все-таки краще його доглядати, легше доглядати, тому що стоїш фактично на ногах, стоїш, і можна достати до середини і прополоти гарненько, і отримати в результаті гарний посадковий матеріал. Висоту коробів регулюють під зріст людини, аби полегшити роботу доглядальників. Оце уголь випалювали так. Таким чином, да, деревне вугілля і все-таки оця земля найбільш придатна для вирощування посадкового матеріалу сосни звичайної, да й дуба в цілому, да й всіх. Це такі лісокультурні, лісоутворюючих порід. Є на розсаднику і шишкосушарня насіння хвойних, побудована за німецькою технологією. Тут витримана необхідна температура та вологість. Коли шишка розкривається, вона тріскає. От ви бачите, навіть чуєте, як цей звук, коли шишка розкривається. Перед тим, як попасти в барабан, вона тут розкривається і потім вже там вже його перемелюється в барабані при определеній температурі. Якщо температура буде вища або менша, то насіння ми не отримуємо надійної якості. Це для ялини та одна температура, для сосни інша температура. Оце ж насіння, яке ми там отримуємо, потім зберігаємо у насіннєсховищі, у нас є в Білокоровичах там насіннєсховище в спеціальних бутлях, воно закатується пробкою спеціальною, там потім заливається воском і залишається лакмусовий папірець, що ми регулюємо вологістю. Вирощують на підприємстві переважно сосну та дуб, котрі висаджують на місцях суцільних рубок дерев. Садять також гібіскус, вишню та черемху, котрі використовують як супутні рослини для сосново-дубових насаджень. У двох теплицях сосни звичайної близько 100 тисяч сіянців. Частину посадкового матеріалу продають. Отримують гроші і від продажу декоративних рослин. Туї та самшиту. Реалізовують і насіння, каже головний лісничий підприємства. Ми заготовили в цьому році 15 тонн жолудя дуба звичайного і будемо на весну все-таки виставляти, 7-8 тонн будемо виставляти для реалізації. Це значні кошти для підприємства, які в подальшому використовуються для ведення лісового господарства. У Білокоровицькому лісгоспі є 14 теплиць. За минулий рік тут виростили 2,5 мільйони сіянців. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, Володимир Черняхович, телеканал СК1.